перше, я хочу подякувати дніпрянам за таку велику допомогу, яка навіть на цій базі. Постійно приходять люди, приносять теплі речі, питають, що потрібно. Таке враження, що все місто Дніпро зараз об'єдналося і допомагає. Ті, хто може воювати, це наші чоловіки, вони приходять до військкомату, вони йдуть в ЗСУ. Вони приходять в тероборону, жінки вони допомагають і на кухні, приходять постійно волонтерші, готові там 24 години в сутки працювати для того, щоб допомагати хлопцям. Знаєте, таке враження, що я пам'ятаю, було все в 2014 році, да, коли російський агресор напав на нас, це вже 9-й рік пішов, то зараз я вам скажу, ще більше людей об'єдналося, тому що всі ж бачать, що вони бомблять дома, гинуть діти, гинуть жінки. Я хочу сказати мешканцям Дніпра, жінкам, діточкам, спіть спокійно. Нас достатньо, достатньо сил для того, щоб втримати ворога. Але будьте пильними, і якщо потреба, якщо буде сирена, то ви виконуйте той наказ, який є. Але повірте, ми робимо все для того, щоб в Дніпрі був спокій і щоб ворог не пройшов в Дніпрі. Вони загарбники, вони прийшли на нашу землю. Вони мирна країна, яка тільки почала розвиватися, які почались будувати дороги, все. І як варвари прийти і просто бомбити міста. Ну це просто дикість, це, знаєте, навіть нормальних слов. Це от як зараз і от така фраза стала, така крилата, да? Як «Русський корабль пішов нахуй». От я можу це в прямому ефірі сказати, і я вважаю, що цензура нічого на це не скаже. Повірте, це наше місто. Я хочу сказати всім дніпрянам, що повірте, якщо не дай Господь Бог, а я вважаю, що такого не буде, тут буде ворог, все. Це буде велика біда. Подивіться, в Росії зараз вони вже не можуть їздити ні за кордон, ні Євросоюз. Навіть вважає Турція їм це заборонить. Так само, як і Білорусі. Не дай Господь Бог, вони встановлять в Україні свій режим, все. Тут не буде сенсу жити, мешкати і виїхати від селя вже ніхто нікуди не зможе. Якщо хтось старшого віку пам'ятає, що таке Радянський Союз, а зараз ми бачимо, що таке КНДР, не дай Господь Бог. Тому ми боремося за нашу свободу, за наших діточок, тому що ми розуміємо, що ми захищаємо свою землю, ми стоїмо на своїй землі, у своєму місті. Ми не йдемо на Росію, але ми повинні захищати, тому що це наша земля. Тут ростуть наші діточки, тут наші дружини. Немає іншого вибору.